Це не схоже на ФБР. Так про НАБУ сказав міністр інфраструктури Володимир Омелян, який прийшов на допит. Йому інкримінують незаконне збагачення та незадекларовані статки. За даними детективів, витрати Омеляна не відповідають його офіційним доходам. Соломінський райсуд Києва вже наклав арешт на майно урядовця. Те, що я прочитав, що були якісь закриті засідання суду. Я так розумію, що особливий інтерес складає моя 60-метрова квартира, 60 метрів. От. І ну, я з чим вітаю, це серйозна боротьба з корупцією. Що буде далі, будемо бачити. Ми відстоюємо свою позицію, ми готові до всіх звинувачень з боку як і САП, так і НАБУ. Єдине, що мені здається, що ці всі дії – це просто дискредитація самої держави. Говорити про якісь там певні політичні переслідування, як це намагається зараз перевернути, то тут, ну, в мене як директора був певний вибір, там, можливо, там, сказати детективу там не йди, там, тому що будуть називати це політичним переслідуванням, але я вважаю, що такого морального там і законного права в мене немає. Тому детектив вважав, що він зібрав докази, пішов до прокурора, прокурор переконався, що ці докази достатньо, підписав підозру.